А у господарському суді Вінниччини вибори пройшли успішно. Там керівника обрали, щоправда, старого нового. Микола Баранов до прийняття закону про люстрацію суддів очолював цей суд. Його кандидатура у списку претендентів була одна, її і підтримали колеги під час таємного голосування. Реформа судочинства по-вінницьки. Згідно нового закону, від 11 квітня список суддів на люстрацію визначатимуть громадяни. Протягом півроку вони подаватимуть заяви, кого варто перевірити. Остаточне рішення прийматиме спеціальна комісія у складі 15 чоловік. Також, за новим законом, з посад звільняються голови вищих спеціалізованих апеляційних та місцевих судів та їх заступники. Нових таємним голосуванням обиратимуть на загальних зборах суддів. У господарському суді області змінилось два керівники. Установу з чотириденною перервою очолив по суті попередній її голова Микола Баранов. Це якраз таке в законі неопрацювання, і воно не передбачено, в який час провести збори, от який час виконуючи обов'язки, на протязі якого часу має виконувати. Я розсіяв поки, щоб не було зловживання. Вибори нового голови для деяких суддів виявились новиною і була внесена пропозиція перенести їх. Є такі судді, які не були присутні на цих, скажімо, зборах, де об'являлось, ну, скажімо, що сьогодні будуть збори суддів. Тому я прошу надати можливість обсудити ситуацію, що склалась, і з тверезою головою підійти до обрання голови суду. Пропозицію більшість не підтримали і вибори розпочались. Обирали голову шляхом таємного голосування. З 19 суддів нового старого керівника підтримали 16. Для того, щоб була залучена громадськість, зробили якби все, розмістили на нашому сайті, об'явили в п'ятницю перед всім колективом про те, що будуть проведені такі збори, розмістили інформацію на сайті господарського суду. Тобто ми не робили це тихо. Тому той, хто хотів, наприклад, навірно, як і ми, ну от, прийшли на ці збори. Голову суду обирали на один рік. Головний аргумент вибору – на думку суддів. За час головування Миколи Баранова господарський суд Вінниччини був у п'ятірці кращих в області. Вадим Потатуєв, Олег Вітвінцев, телеканал «Віта».